вітання. 7 листопада декілька поколінь українців та жителів Радянського Союзу відзначали одне з ключових свят комуністичної держави – початок жовтневої революції. Що насправді означає та подія у нашій історії? Чим відрізняються державні перевороти минулого від сучасних? Де проходить грань між сепаратизмом та провокаціями? Наскільки сучасна Україна близька до громадянської війни? На ці та інші непрості питання пошукаємо відповідь разом з гостем один на один, доктором філософії, публіцистом та письменником Петром Кралюком. Мої вітання. Пане Петре, давайте от спочатку розпочнемо нашу з вами розмову таким невеличким лікбезом. Що таке революції взагалі? Ну, тобто, здавалося б, ну, якщо дивитись визначення, це переворот. Ну, будь-яке суспільство, воно, напевно, має певні якісь свої стадії розвитку. Так от, коли виникає оце, які передумови мають бути для от виникнення от цих так званих переворотів і революцій? Знаєте, в Радянському Союзі дуже чітко визначали, що таке революція. Революція – це, мовляв, перехід від одного суспільного устрою чи ладу до іншого. Ну, як на мене, це дещо таке однобічне визначення. З моєї точки зору, революція – це, по суті, політична зміна, радикальна політична зміна, яка часто супроводжується нелегітимними правовими процедурами. Я би в такому широкому розумінні трактував поняття революція. Ну, але взагалі-то в літературі є дуже багато визначень цього поняття, і, певно, кожен вчений намагається щось вкласти своє. Тобто є багато подій, які можна назвати революціями, дехто вважає, що це не революція і так далі. Я би все-таки дотримувався такого широкого трактування. Але от мене цікавить інше таке запитання. От революції. Це, от ви кажете, зміна одного устрою іншим. Ні, це не я кажу. Марксисти твердили. Я вважаю, так, що це є радикальна політична зміна, певний, я би сказав так, політичний переворот, який супроводжується нелегітимними правовими процедурами, коли, по суті, порушуються вже усталені закони, коли створюються, по суті, нові закони, коли не зовсім легітимно відбувається зміна влади. От мені цікаво місце суспільства тут, от в цих процесах. Тобто, чи існують якісь певні імпульси, чи, можливо, передує цьому якісь певні з боку, наприклад, інтелігенції, з боку, наприклад, інших якихось звичайних людей, якісь певні події, які можуть спрогнозувати про те, що от суспільство наразі вже обросло якимось атавізмами, і йому треба, грубо кажучи, змінюватись. Ну, звичайно, навіть є таке міркування. Не знаю, наскільки можна погодитися з ним, але тим не менше, що, мовляв, революції готують генії, тобто має бути якась інтелектуальна підготовка, здійснюють революцію наївні люди чи романтики, а результатами революції користуються негідники. Звичайно, революції відбуваються тоді, коли влада занадто є консервативною, не реагує на існуючі виклики, на існуючі зміни. Ну, а будь-яка влада, якщо розібратися, має сильні елементи консервативності. І може наступити такий момент, коли, власне, державні механізми вже не спрацьовують, треба їх міняти. Зрозуміло, що в суспільстві поширюються різноманітні ідеї про те, що треба змінювати систему, що треба вдаватися до якихось реформ. Ну, і, звичайно, революції вибухають тоді, коли загострюється суспільна ситуація, і часто таким, я би сказав, каталізатором революції є війни. Як правило, зверніть увагу, що революції відбуваються як наслідок війн чи під час війн. Війн внутрішніх чи зовнішніх? Ні, зовнішніх. Зовнішніх, хоча, звичайно, можуть виникати якісь там, скажімо, суспільні дисбаланси і тому подібне. Бо, візьмемо навіть Першу світову війну, до яких вона привела революції. Те саме можна говорити і про Другу світову війну, та й про інші війни. Скажіть, в часі можна от якось сказати, що революції, перевороти, от вони відрізняються? Тобто вплив, наприклад, технологічного процесу, розвитку і так далі, і, наприклад, революції там 18-го, 19-го, початку 20-го століття, ви щойно згадали, там наслідок Першої світової війни, і, наприклад, ті
Ну, вже революції, напевно, не варто говорити, але нехай так, державні перевороти, можливо, десь диктатури, прихід до влади уже початку 21-го століття. Ну, звичайно, техніка впливає і впливає дуже суттєво, особливо комунікаційні технології, зміна комунікаційних технологій. Бо якщо говорити про те, що ми називаємо революція, то це явище відносно нове. По суті, ми можемо говорити хіба що про революції десь із середини 17 століття, хоча тут я би ставив певний знак питання. Реально, скажімо, революції почали відбуватися на теренах Європи і на теренах інших країн десь з кінця 18 століття. Ну, наприклад, боротьба за незалежність в Сполучених Штатах Америки – це теж була своєрідна революція, так само, як і Велика Французька революція і тому подібне. Ну і зверніть увагу, що, як правило, це вже період, коли зароджуються новочасні нації, коли формуються новочасні держави. Це теж було одним із стимулів революційних змін, бо все-таки до того часу переважно в Європі існували імперські держави. Тепер на зміну імперським державам приходять національні держави, і ці зміни відбуваються часто саме у таким революційним шляхом. Ну і, звичайно, в той час вже поширюється преса, поширюється, ну, розвиваються мас-медії. Ну, а якщо вже говорити про сучасний стан речей, то ми бачимо, що, наприклад, в революціях далеко не останню роль відіграють соціальні мережі. От, наприклад, як це було під час так званої арабської весни. Зрозуміло, використовується і різного роду військова техніка. Змінюється військова техніка, будемо говорити так, і змінюється революція. Тобто, без сумніву, техніка впливає, дуже суттєво впливає, принаймні, на форму революції. Давайте поговоримо про Російську імперію початку ХХ століття і, в принципі, 7 листопада 1917 року, тобто та дата, яка впродовж декількох десятиліть ХХ століття меж у жителів Радянського Союзу була окреслена таким червоним кольором. От є така думка, я з нею якби знайомий, про те, що це, ну, була випадковість. Якби, ну, не те, щоб випадковість, але мається на увазі, якби от декілька людей от під гаслом певної от такої ідеології не попади в той час в те місце, то, можливо, би історія Російської імперії склалась би зовсім по-іншому. От як ви думаєте, наскільки 7 листопада 1917 року є випадковим, і, можливо, це якраз от та ситуація, про яку ви згадували, що хтось скористався із тих, ну, якби, закономірних процесів, які назрівали у Російській імперії уже декілька десятиліть до 17-го року? Знаєте, я би відповів на ваше питання таким чином. В будь-якій революції є елементи закономірності, є елементи випадковості. Далеко не завжди закономірність, ну, скажімо так, доводиться до логічного завершення і закінчується радикальними змінами, там, революціями і так далі. Наприклад, зміни можуть відбуватися еволюційним шляхом. І, в принципі, можна говорити про те, що в Російській імперії були можливості на початку ХХ століття еволюціонувати. Все-таки ця держава доволі динамічно розвивалася на початку ХХ століття, я маю на увазі в економічному плані, в культурному плані, навіть будемо говорити так, в соціально-політичному плані. Інша справа, що керівництво Російської імперії в той час опинилося, ну, в руках людини, яка не відзначалася великими інтелектуальними здібностями і організаторськими здібностями, я маю на увазі царя Миколу ІІ. Це була досить недалека людина, до того, що в нього було сумнівне оточення, і це теж був далеко не останній чинник. Ну, але якщо вже говорити про революцію жовтневу 1917 року, то треба сказати, що вона стала результатом багатьох чинників. Ну, в першу чергу, все-таки це Перша світова війна. Росія війшла в цю світову війну, вважаючи, що стане переможцем, тому що у неї були могутні союзники, це передусім Англія, яка панувала на морі, Франція,
Здавалося б, можна було задушити Німеччину, тому що Німеччині доводилося воювати на два фронти, на Західному і на Східному фронті. Тобто ресурси Антанти, до якої входила Росія, були принаймні більші, ніж ресурси так званого Четвертного Союзу, до якого входила Німеччина, Австро-Угорщина, Туреччина і Болгарія. Ну, але Росія переоцінила свої сили. Росія, на жаль, чи на щастя, я не знаю, була корумпованою державою, страшно корумпованою державою, з поганим, ну, скажімо, управлінням. Російська армія, хоча була велика, але вона не була настільки боєздатна. Так, на початку Першої світової війни росіянам вдалося досягнути кілька перемог. Росіяни навіть зайняли тодішню Галичину, зайняли Львів і тому подібне. Приблизно, ви знаєте, ситуація майже нагадує те, що ми маємо зараз в Україні. Теж росіяни тріумфують, великий патріотичний підйом, так само, як і було в 1914 році. Здавалось би, що росіянам вдасться захопити нові території. Зараз в Росії говорять про Крим наш. До речі, в 1914 році так само говорили про те, що Львів наш і тому подібне. Але Росія виснажилася під час цієї війни. І на початку 1917 року, це відомі факти, фактично Микола ІІ почав думати над тим, щоб укласти сепаратний мир з Німеччиною. Зрозуміло, що працювала агентура Антанти у Петербурзі. І про ці переговори знали і в Лондоні, знали і в Парижі. І так звана лютнева революція, яка мала певні соціальні підстави, тому що країна була вже доведена до ручки, все-таки мала і зовнішній чинник. Тут попрацювала і непогано попрацювала агентура французька, попрацювала німецька агентура. Фактично Микола ІІ був усунутий з престолу завдяки Державній Думі, завдяки цим, скажімо, про англійським і про французьким політикам, які знаходилися в Державній Думі. І Німеччина в даному випадку, умовно скажемо, програла. Треба було робити на когось ставку. І німці шукали політичну силу, яку би вони могли використати. Цією силою стали більшовики. Знаєте, я не хочу переоцінювати значення цього німецького фактору, але він був далеко не останній. Тому що відомі факти Леніна через Німеччину доставляють в так званому запломбованому вагоні з його соратниками. Він потім приїжджає у Росію. На початку 1917 року партія більшовиків не користувалася якимось впливом. Це була абсолютно маргінальна партія. Але були вкладені великі гроші. Більшовики зуміли налагодити непогану систему пропаганди. У них почали з'являтися прихильники. І навіть зверніть увагу, коли влітку 1917 року Росія спробувала здійснювати певні наступальні операції на Східному фронті, якраз тоді більшовики, по суті, піднімають своє рідне повстання у Петербурзі, щоб заблокувати наступ російської армії. І врешті-решт більшовикам вдається здійснити цей переворот. Чи жовтневу революцію, як ми говоримо, бо, до речі, довгий час навіть в радянській літературі в 20-х роках використовувався термін «жовтневий переворот». Тобто самі більшовики розуміли, що це був переворот, політичний переворот. Власне, завдяки цьому Росія була виведена з війни, що і потрібно було зробити Німеччині. Тобто тут, знаєте, велася досить така непроста політична гра, але крім цих зовнішніх чинників, без сумніву, були внутрішні чинники. Тому що Росія виснажена, тому що і в економічному плані, і не тільки в економічному плані, держава почала руйнуватися, наступила велика політична криза, був своєрідний вакуум влади. Влада, можна сказати, лежала. Стояло питання, хто підбере цю владу. Підібрали більшовики. Тим паче,
спонсоровані, умовно спонсоровані, кажучи, німцями. Непогано спонсоровані, до речі, німецькими. Скажіть, а який от резонанс насправді мала от цей державний переворот, ця революція у Петербурзі в українському тогочасному суспільстві? Пригадаємо, що у 1918 році нехай не зріли, але разом з тим багато було імпульсів, які вели ще з 19 століття, ну, щодо національної, ну, нехай не на незалежності від початку, але на автономію, і інтелігенція, і все, якби, формувалась думка навколо створення окремої держави від Російської імперії. Так от мені цікаво, чи великою користувалася підтримкою, чи була взагалі якась підтримка більшовиків на Україні на той час? Ну, давайте почнемо з того, що все-таки в 1917 році, незадовго після Лютневої революції, створюється Центральна Рада у Києві. Ну, це не був державний орган управління, радше Центральну Раду ми можемо назвати громадською організацією, але ця громадська організація намагалася все-таки контролювати суспільне, політичне життя на українських землях. Наскільки це їй вдавалося, вже інше питання. Однак лідери Центральної Ради в той час не ставили питання про відокремлення, про створення своєї незалежної держави. Якщо почитати твори Грушевського, різного роду політичні документи того часу, питання йшло лише про автономію. Автономія у складі демократичної Росії, як в той час говорили. Адже фактично влада після того, як зрікся Микола ІІ, ну, була не зовсім легітимною. Російська імперія – це була чисто така самодержавна імперія, де вся влада фактично знаходилася в руках царя. Тепер стояло питання, а кому належить влада? Тимчасовий уряд – це тимчасовий уряд. Треба було проводити установчі збори. Установчі збори так і не були проведені. Тобто існувала криза влади. Ну і цією кризою влади певним чином скористалася Центральна Рада, яка з часом, ну, набувала все більше і більше підтримки серед українського населення. Ну, але зверніть увагу, що незалежність Центральна Рада проголосила, незалежність України, лише після Жовтневої революції. І навіть не тільки після Жовтневої революції, коли стало ясно, що більшовики будуть здійснювати наступ на Україну, будуть посилати свої війська, коли фактично більшовики оголосили ультиматум Центральній Раді, тоді Центральна Рада пішла на проголошення незалежності. Але, знову ж таки, чому вона пішла на проголошення незалежності? Зрозуміло, що треба було протистояти більшовикам, але водночас Центральна Рада мусила стати, ну, скажімо так, суб'єктом права. Бо в той час Центральна Рада нав'язує зв'язки і з Німеччиною, і з Австро-Угорщиною. Все-таки було сподівання, і це сподівання виправдалося, що у боротьбі з більшовиками їх підтримає Німеччина і Австро-Угорщина. І, власне, тоді Центральна Рада пішла на проголошення незалежності. Тобто це був, по суті, вимушений крок, який пов'язаний із наступом більшовиків на Україну і, зокрема, на Київ. Скажіть, як можна, як на вашу думку, як би ви охарактеризували події, що відбувалися в українському суспільстві у 2004 році, помаранчева революція, і 2013-14 рік, другий Майдан? От що це? Це також до певної міри, можливо, революція чи не революція? Про що це свідчить? Ну, з моєї точки зору, все-таки це є революція. Якщо от виходити з того визначення, що це є радикальні політичні зміни, які не зовсім виглядають легітимно, то приблизно ту саму ситуацію ми бачили в 2004-2005 роках, коли відбуваються повторні президентські вибори, адже це була, по суті, вимога Майдану. Повторні президентські вибори, якщо виходити з тогочасного українського законодавства, виглядали не зовсім легітимно, тобто, ну, є чимало питань. Відбулися певні політичні зміни, зміни еліт, тобто, в принципі, це була революція. Те саме ми можемо сказати і про події 2014-2014 року. Ну, до речі, от Росія звертала увагу на те, що, мовляв, влада українська не зовсім легітимна, чи принаймні навіть говорилося про нелегітимність влади. Ну, знову ж таки, виникало чимало питань.
Янукович втік з України, але це ж не передбачено законодавством такий варіант подій, що президент тікає, він легітимний чи нелегітимний. Янукович каже, що я легітимний президент, його водочасно визнають легітимним на Україні і тому подібне. Ну, але ж принаймні відбулися зміни, зараз більш-менш легітимізована влада. І тому ми можемо говорити, що так, це була і своєрідна така революція. Дехто говорить про те, що Україна у 2014 році пройшла, дехто з аналітиків говорить про те, що українці пройшли, і українське суспільство пройшло так звану точку неповернення. Мається, я так розумію, на увазі те, що до минулого, до корупції, до, напевне, того диктаторського режиму, ну, який був при Януковичу, ми вже не повернемось ніколи, навіть таке слово звучить, хоча є така приказка, ніколи не каже ніколи. Ну, так кажуть. От, на вашу думку, як би ви могли прокоментувати, що мається на увазі точка неповернення і взагалі, от наскільки нині зрілим є українське суспільство, а ще така також існує цікава точка зору про те, що, от, наприклад, незалежність українців 1991 року, ну, вона неначе голосували на референдумі, неначе свою волю проявили, але справжню незалежність українці все-таки задекларували на оцих двох майданах. Тобто визріли вони от все ж таки от за ці 15, а потім 20 років. Ну, ви знаєте, незалежна держава ніколи відразу не стає незалежною. Якщо от ми звернемося до історії, наприклад, міжвоєнної Польщі, там теж було дуже багато проблем. Міжвоєнна Польща пройшла через низку криз. Те саме ми можемо сказати про інші незалежні держави, які виникли після Першої світової війни. Це і Чехословаччина, це і Угорщина, це і прибалтійські країни. Просто ми, можливо, погано знаємо історію цих держав. І ми бачимо, що для того, щоб сформувалася більш-менш нормальна національна держава, треба, щоб пройшло хоча б одне покоління. 25 років. Змінилося одне покоління. Чому? Тому що старше покоління, воно і далі продовжує жити певними, скажімо, стереотипами імперськими. Ми ж, по суті, були частиною Великої Радянської імперії. І ця імперськість мислення, вона просто так не зникає. Не зникає просто так імперська культура, не зникають певні стереотипи імперської політики. Так що нам треба було як мінімум 20 років, щоб чогось навчитися. Скажіть, будь ласка, тому що мало залишається часу, от громадянська війна 1918-1919 року, от говорять історики, знову ж таки, що та ситуація, про яку ви говорили, тобто стан соціально-політичний у державі, неспроможність влади керувати і так далі, нею скористались більшовики, які з Харкова прийшли і встановили тут свій уряд, своє панування. Ну, у Києві, нехай, там згідно Ризького договору, потім Захід відділиться. Так от я до чого веду. Наскільки нині можна провести паралелі між ситуацією у сучасній Україні на Сході? Тому що багато дехто говорить про те, що Путін, в принципі, не сильно та й зацікавлений в тому, щоб приєднувати до себе той схід України, але він дуже зацікавлений у тому, щоб посіяти тут безпорядок і у тому, щоб навіть кінцева мета зробити таку от ледь не громадянську, напевно, якусь війну. Але якщо не війну, то як мінімум отакий постійну територію, де би були постійні хвилювання і постійні безчинства. От скажіть, будь ласка, наскільки це реально? Знаєте, якщо проводити паралелі з 1918-20 роках, то треба мати на увазі, що це була не тільки громадянська війна, хоча без сумніву якісь елементи громадянської війни були, все-таки це більше була міждержавна чи навіть міжнаціональна війна. З одного боку українці, з другого боку росіяни, але не треба забувати, що в той час українці по суті воювали на два фронти. З одного боку Росія, з другого боку Польща, в якійсь мірі Чехословакія чи на Румунія і тому подібне. Зараз у нас, здавалось би, краща ситуація. Нас підтримують наші західні сусіди. Нам доводиться протистояти Росії. Хоча тут є чимало таких паралелей. І
Ви говорите про те, що зараз Путін робить ставку на громадянську війну в Росії в Україні. Я не виключаю, що це так. Як кінцеву мету? Ну, я б не сказав, що це кінцевий варіант. Принаймні, у Путіна спочатку, як на мене, існував варіант захоплення значної частини території України, так званої Новоросії, тобто це територія від Харкова там аж до Одеси. Тобто це східна частина, південна частина, можливо, навіть центральна Україна. Тобто про це говорилося давно вже. І не тільки це. Принаймні, Путін планував зробити такий своєрідний бліцкріг і відновити Радянський Союз. Тобто в цій людини є певний комплекс радянськості, і це відомі речі. Він мріє про те, що буде відновлений Радянський Союз, він бачить себе таким своєрідним месією і так далі. Ну, правда, цей сценарій мав розігруватися в 2015 році. Передбачалося захоплення не тільки значної частини території України, передбачалося захоплення Білорусі, Казахстану і так далі. Тобто відновлення, хай в дещо таких менших масштабах колишнього Радянського Союзу. Ну, Україна перебила ці, скажімо, плани. Занадто рано почався процес революції в Україні, був скинутий Янукович, Росія ще не була готова до цього сценарію. Ну і зараз, без сумніву, що Путін хоче робити ставку на таку громадянську війну, на дисбаланс в українському суспільстві, і принаймні останні події це неодноразово показують. Причому він не обов'язково буде ставку робити на проросійську сили. От, наприклад, події 14 жовтня показали, що можна використовувати і праві сили, націоналістичні сили для того, щоб дестабілізувати ситуацію і штовхнути Україну в громадянську війну. Я розумію, що зараз багато в Україні є людей, які не задоволені владою, і це цілком закономірно, але треба розуміти ту ситуацію, в якій ми зараз знаходимося. Краще, знаєте, погана влада, ніж ніякої влади. От тут, до речі, напрошується якраз і запитання. Багато говорять про те, що українців є така одвічна проблема, що постійна, ну, якби ворожнеча одних проти інших. Як на вашу думку, наскільки оцей зовнішній ворог, наскільки оцей зовнішній фактор все ж таки за останній рік зумів об'єднати українців навколо національної ідеї? І чи відчуваєте ви, що саме от навколо цієї ідеї, можливо, нам все ж таки вдасться зберегти нашу незалежність і все ж таки вдасться створити нормальну, повноцінну європейську країну? Ну, знаєте, я загалом оптиміст і вважаю, що Україна за цей останній рік пройшла дуже непростий, але дуже потрібний шлях. І відбулася консолідація українського суспільства. Не треба переоцінювати цю консолідацію, але вона принаймні є. І недавно я був в Дніпропетровську. Для мене Дніпропетровськ це було, знаєте, таке проросійське місто. Я просто був здивований, наскільки змінилися люди за цей час. І зараз дніпропетровці з гордістю говорять про те, що ми є форпост України. Звичайно, не всі це говорять, не всі так думають, але принаймні більшість жителів цього міста, дуже важливого міста, до речі, в нашій державі, думають саме так. Хоча певно років 3-4 тому, я вже не кажу про 10-15, дніпропетровські ці по-іншому дивилися на цю ситуацію. Я думаю, що все-таки час працює на нас. Українці не тільки будуть об'єднуватися, бо є зовнішня загроза, і ця зовнішня загроза мусить нас консолідувати, але мені здається, що ситуація буде повторюватись приблизно так, як 100 років тому. Дуже вам дякую, пане Петре, тому що наш час вичерпався, на жаль. Дякую вам. Нині складно спрогнозувати розвиток подій на українському сході. Наскільки ми зуміємо об'єднатися і визначити нашу долю надалі? Слава Україні!